Agente Wallace. Agent Wallace. Agente Wallace. Привіт, мене звуть Джиммі Тонг. І я хотів би знати, чи можу я переконати вас пообідати зі мною. Oh!
п'ять разів забирали права. Аварії не було. Ви пам'ятаєте, куди мені? Thank you.
вулиці і втопився у ванні. Він не втопився, сер. Його Добре. А поки що я візьму одну з цих.